Прямо зараз я стою на площі Свободи, це центральна площа українського Херсону. Саме сюди, 1 березня 22-го року, вийшли тисячі людей з синьо-жовтими прапорами, стрічками, для того, щоб, дивлячись в очі окупантові, сказати все те, що вони про них думали. Ворог тоді вже увійшов в місто Херсон, стояв тут на своїй техніці, проїжджав. Але люди, не дивлячись ні на що, вийшли для того, щоб прокричати «Слава Україні!». Вони підходили до них близько і казали, що ми вам тут не раді, забирайтеся звідси. І це тільки, напевно, найгуманніші слова, які можна зараз сказати. Говорили вони і різні речі, ті, які краще не казати зараз вам, але краще казати в очі ворогові. Херсон і зараз продовжує боронити свою незалежність, як і тоді, з 1 березня 22-го року. Але Сили оборони України роблять все, щоб на цій площі і надалі майорив український прапор. Першого березня 22-го року російські війська окупували Херсон і більшу частину Херсонської області. Це був перший та єдиний обласний центр, який потрапив під тимчасову окупацію після початку повномасштабного вторгнення. Окупанти були впевнені, що їх тут зустрінуть як визволителів з квітами та хлібом-сіллю. Але вони прорахувалися. Херсонці одразу дали зрозуміти – вони не скоряться. Втім, боротьба триває досі. Після звільнення місто стикається з новими викликами. Щоденні обстріли з боку ворога, який розташувався на лівому березі Дніпра, загрожують життю мирних жителів і ускладнюють відновлення зруйнованої інфраструктури. Попри всі труднощі, Херсон залишається містом сильних і незламних людей. У цьому спецвипуску я розповім вам історії тих, хто щиро любить свою землю, не скорився і став прикладом для всієї країни. Пане Олеже, наскільки я знаю, ви були серед тих, хто вийшли на проукраїнський мітинг в березні. Пам'ятаєте, як все починалось? Чому вирішили? Чи вагалися, чи не вагалися? Розкажіть, будь ласка. Ну, не тільки я вийшов. Люди, які залишилися у місті, всі почти вийшли. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Слава Україні! Слава воїнам ЗСУ! Слава воїнам ЗСУ! Окупанти! Окупанти! Я був почти на всіх мітингах, але я був спиною к рашистам і лицом к нашим. Тобто ми, нас 10 чоловік, ми утримали, щоб люди не йшли, ну, щоб не було смертей, тому що був один случай, коли вони почали стріляти, побіжали хлопці відбивати. Ми бачили це відео, якраз от сюди кидали гранати, Да, здається, да, да. так? И там я как раз в сиреневой куртке, как я останавливаю, что хлопці, не йдіть. І стоїть возле мене офіцер рашистський і каже, тут же ж буде Україна, флаг висить, а я йому кажу. А це вже буде Росія. О, да, это ж было уже ж росіяни, вони ж тут стояли. Это ж це... І він говорить, та Україна ж буде. Я говорю, да, Україна буде, но по чим проректоратам, ми хочемо бути самостійними. Ну, і видно, як він через маску улыбнувся, там є в записі это. Я хотів би звернутися до мешканців Херсону. Я захоплююся вашою сміливістю, силою і незламністю. Це щира правда. Ви показали всій Україні і всьому світові, що Україну і український народ не зламати. І навіть під дулами танків, автоматів, з ворогом на території, на своїй території. Україна буде боротися і буде робити все можливе, щоб відстояти свою незалежність. І я пам'ятаю, як херсонці раділи Збройним силам України, силам оборони України, коли вони деокупували місто. І як вони обіймали військових, коли вони зайшли на територію Херсону. І за це вам величезна вдячність. За те, що не здалися і продовжуєте боротися. Дякую вам. Слава Україні!
Вот. А потім 5 серпня меня пригласили с другом в пансионат к русским. Я просидел 71 добу у русских в пансионате. Васильевка, Мелитополь. 71 день? 71 добу, да. Ну, день, добу. Это... Ну, сейчас мой друг, если вы слышали, есть фильм такой «Бранці Кремля». Ага. Вот. Тут Юра Каев, с которым нас и заарештовали. Ну, я успел такую сумку сбросить, а он ничего не успел. Вот. И там Олег Богданов, ну, там вот эти все 9 человек, с которыми я с 3 из них сидел в камере в Херсоне. То есть меня взяли в Васильевке, Мелитополь, Херсон, а потом через 6 дней до Олешек вывезли. А потом уже в Олешках с Божьей помощью меня и нас 5 освободили. Що казали вам? Що казали в полоні? Ну що, казали по-різному, на кого работаешь, що Каев рассказывал, що СБУ говорила. Я где-то часов 10 на решетке провисел, как груша. Весело. Ну, є хлопців других так питали, що то для мене це був пансіонат, а для других хлопців, звісно. Ну, стосовно мітингів, які були, ми всі тоді бачили, і це дуже мотивувало. Я вже це неодноразово казав і тут, і сам, і з ким спілкувався в Херсоні. Величезна повага до таких, як ви, проукраїнських херсонців, які виходили. Але ж серед вас 100% були і колаборанти, ФСБшники, які до вас потім придивлялися і потім на вас... Так, а в толпе и были. Так, ФСБшники. Они, это были наши українські хлопці, жителі міста. Я ж живу тут уже давно, 58 років. Я портной по професії. Тому я, представляете, я з 85-го року шью. Багатьох знаєте. И всем шью. Так. Понимаете, еще я думаю, 10 лет буду шить, пока руки стоят. Ну не я шью, шьют дівчата уже, с которыми я працюю. Но я сам кравець мужского верхнего одягу. И когда я видел, сколько предателей ходило вот там вот за этим, была комендатура, а я живу рядом, и сколько пацанов, с кем я в футбол играл, с кем я общался, кто у меня обслуживался или кого я обслуживал, и они ходят на поклон из-за грошей. Вот, гроши ж ничего не решают. Гроши ничего не решают. Нельзя же ни здоровья не купить, ни любовь, ни жизнь продлить, да? Пане Олеже, щиро дякую Я вам. вам дякую, що ви не Дякую, спугались, приїхали. Ні, не боїмося. І ви знаєте, я тут пройшовся цією площею. Є сила величезна в цьому місці. Я не знаю, як це передати словами, але я ж кажу, я багато дивився ті відео, пишався. Мені було вкрай приємно, що люди виходять і вони доводять ворогу, дивлячись їм в очі, що їм тут не раді. І коли я тут зараз стою, це таке історичне, легендарне місце. Я пам'ятаю, як раділи люди, коли заходили сюди українські військові. Ридали всі. Зараз я стою в Бузьковому парку. Тут 1 березня 22-го року відбувся трагічний бій, героїчний, але, на жаль, трагічний бій. Хлопці 124-ї бригади територіальної оборони України зустріли ворога тут. І був нерівний бій. Багато, на жаль, наших хлопців загинуло. Але ворог зрозумів, що херсонці будуть боротися за своє місто. І мені дуже хочеться, щоб всі пам'ятали, якою ціною дається незалежність. Під час окупації Херсона багато людей опинилися перед складним вибором – скоритися і співпрацювати з ворогом, чи ризикуючи всім чинити опір. Дехто, звичайно, обрав шлях зради, займаючи посади в окупаційних адміністраціях. Натомість інші долучилися до партизанського руху, наближаючи день звільнення міста. Кожен мусив визначитися – зрадити чи боротися. І сьогодні багато тих, хто чинив опір у підпіллі, продовжують боротьбу на передовій, захищаючи Україну і своє рідне місто зі зброєю в руках. Яка зараз ситуація тут, в Херсоні і в Херсонській області загалом? В Херсоні, я б сказав, важка ситуація. Важка ні для кого це не секрет, із-за дронів.
Тобто вони дуже ускладнюють життя мирному населенню. Ми, як військові, ми вже самі обрали свій шлях. Нам є дрони, нема дронів. Ми навчились цим жити. А от для цивільного населення то це важко. Дуже багато хто виїжджає, дуже багато кому нема куди виїжджати. І ходять і на роботу, і працюють навіть в тих містах, які біля річки знаходяться, де активність дронів дуже велика. То важко. А в Херсонській області, якщо окупована територія, там важко, але люди ждуть. У мене дуже багато знайомих там залишилось, з якими час від часу там вдається мені вийти на зв'язок. Ждуть, чекають нас, кажуть, що дуже важко з ними жити. А де окупована територія остання Херсонщини? Я думаю, нормально. Ви сказали, що люди на окупованих територіях чекають, і це 100% факт. І я таких людей знаю. І я думаю, що наша розвідка добре працює, але не можу не запитати і про розвідку ворога, наскільки сильна робота їхня. Дивіться, у нас була можливість з ними зіткнутися на лівому березі, і вони працюють дуже добре. Тобто говорити, що вони там чмобіки чи ще щось, це дуже неправильно. Вони працюють професійно, вони працюють, видно, що вони навчені і дуже навчені. Навіть в деяких аспектах вони навчені більш, ніж ми. Я просто з одним із них спілкувався і спитав, що ти прийшов. Він каже, якщо раніше ми йшли, бо не знали реально в начальника, а багато хто не знав, куди йде, то зараз ми йдемо хто за гроші, хто за пацанів. От. За пацанів, яких теж сюди ніхто не кликав. Тобто зараз, ви хочете сказати, що зараз вони ще більше навіть вмотивовані? Більш мотивовані, так, більш мотивовані. І це ускладнює задачі, це ускладнює роботу і дуже важко працювати. Ваша мотивація вища за їхню? Звичайно, так. Вони мене забрали все, що моє там було на тому березі. Вони забрали все, що було у моєї мами. Мама все життя віддала країні, все життя віддала нашій землі. А вони просто прийшли і забрали. Тому моя мотивація – це все повернути. А якщо не повернути, то забрати якомога більше їхніх життів. Херсон вистоїть? Звісно. Тільки так. Наша бригада, мій підрозділ не уйде з Херсона, навіть якщо щось буде, якась там команда. Хоча я уверен, що і не буде. Я хочу потиснути вашу руку, подякувати вам. Бережіть себе, переказуйте вітання вашим побратимам, хай вони себе бережуть. Ми вам щиро вдячні, низький уклін і слава Україні! Героям слава! Ось так виглядає дитинство в Херсоні. Ба більше, так виглядає дитинство українських дітей. Бачите, дитячий майданчик, який повністю огорожений. І коли я бачу оцих мамашек русських, які надягають ці чепчики своїм дітям з надписью «Можемо повторити», на танки везуть їх в школу. Вони ж, напевно, у вас граються на дитячому майданчику, де нема укріплень, де нема огороджень, правильно? А ось хай вони сюди прийдуть, пограються. З такими звуками. Українські діти будуть найсильнішими дітьми в світі. І вони будуть знати, хто їх залишив без дитинства і хто винуватий в тому. Після 253 днів окупації український прапор знову замайорів на вулицях Херсона. 11 листопада 22-го року став по-справжньому історичним днем. Радість, сльози, відчуття ейфорії охопили не лише мешканців Херсона, а й всю Україну. Люди, які пережили місяці страху, вибігали на вулиці з квітами та синьо-жовтими прапорами. Дякували за те, що Херсон повернувся додому, в Україну. Після деокупації російські загарбники відійшли на лівий берег Дніпра. Але навіть під час відступу вони продовжували свою тактику терору. Підірвали за собою Антонівський міст і потім почали хаотично обстрілювати місто. І продовжують це робити по сей день.
І саме в ці важкі дні на передову виходили херсонські енергетики. Віталію Леонідовичу, скажіть, будь ласка, як зараз ситуація з енергетикою тут в Херсоні? Ну, на даний час більш-менш стабільна. Чому я кажу більш-менш? Тому що обстріли у нас кожен день, постійно, кожен день бригади виїжджають. Сьогодні, ось тільки буквально перед вами, їздили опять на аварійні відключення. Ну, благо, що хлопці у нас хороші, все відновили, електрика зараз є. Наразі у нас сама складна ситуація – це по березі Дніпра. По березі Дніпра у нас включені тільки населені пункти, які це Херсон і ну, більш-менш рядом з Херсоном. Все остальне по березі Дніпра робити неможливо. Лінії пошкоджені, постійно артобстріли, дрони, немає можливості. Найближче куди можете під'їжджати? Якщо брати по Херсону, Перекопська, нижче вже можливості нема. Дуже опасно, вже були у нас пострадали люди. Белозерка, Камишани. В Камишанах у нас монтер остался без руки, выполняли ремонт работ. В Белозерке без ноги. От, на даний час в лікарні лежить у нас начальник служби підстанції, виконував роботи тут на Комсомольській, отримав поранення, зараз теж лежить з пораненням. Скільки загалом постраждало людей? Постраждало після деокупації у нас 6 чоловік загинуло і 9, вже 10 поранених. Під час окупації ставили своїх людей, вони приходили сюди? Ой, під час окупації було дуже тяжко. Я знаходився все время тут, я сам мешканець Антонівки. А основна маса цих нелюдей, вони якраз у нас квартирувались в Антоновці. Страшно було, дуже страшно, перевірки. А сюди вони зайшли, ну, десь, мабуть, через місяць після того, як захватили Херсон на підприємство. І багато людей погодились з ними працювати. Вони зараз виїхали. В основному, Пам'ятаєте, їх знаєте? звісно, я їх всіх знаю, це ж наші роботники, це ми ж працювали разом. Що б сказали їм зараз? Зараз, Якби побачили? ну, дай Бог, щоб побачили. Ну, я б лучше сам побачив та сказав. Я не хочу казати на камеру те, що я б сказав би, чесно. Це дуже такі інтимні слова, скажімо. Давайте так, в яку частину тіла плювали б? В лице, не йде більше. У лице, якщо воно є там. А стукав би по голові, якби вона думала. В цілому, звичайно, коли йдеш по місту, ти бачиш, що дуже складна ситуація. І місто порожнє. Не так багато людей. І коли ти їдеш і розумієш, що ще там 3 роки тому тут було життя і воно кипіло, а зараз майже нікого немає, то від цього стає боляче. Ворог б'є по енергетиці, всі ми це бачимо по всій Україні, і тут тим більше в Херсоні, куди може діставати і ствольна артилерія, і дрони. Що скажете, витримає енергетика і чи вдасться її взагалі відновити? Ну, я вважаю, зі своїм опитом, не тільки витримає, ще й буде працювати. Вони нічого не зроблять. Не зможуть. Я дивлюсь тільки по своїй області, те, що відбувається у нас. Я розумію, що таке саме відбувається і в Харкові, і в Запоріжжі. Таке саме нічим воно не лучше, не хуже. Вони б'ють, а ми робимо. Ми все одно зробимо, ніде воно не дінеться. Буде зі світлом вся Україна. Ви готові до випробувань, так? Тут взагалі немає розговору ніякого. От коли з вами розмовляєш, ви таку, знаєте, передаєте впевненість. І я думаю, люди з Херсона і Херсонської області, з громад, які тут, вони, коли це подивляться, це їх дуже сильно змотивує. І це важливо. Я хочу ще люди, щоб побачили і зрозуміли.
Я розумію, я розумію, що в деяких у нас громадах нема світла. Дуже опасно виконувати роботи. Опасно і небезпечно. В першу чергу я розумію тих людей, що там залишились. І розумію, мені треба розуміти і персонал, який працює з нами. Мені треба зберегти те, що в мене є, щоб я міг відновлювати роботи. Так що я прошу вибачення у всіх людей, де нема світла. Хочу вас завірити, що ми не забуваємо ні про кого. Не переживайте, все буде добре. Я хочу побажати міцного здоров'я вам, вашим підлеглим, хлопцям, дівчатам, з якими ви працюєте. І я хочу вам побажати в 25-му році якомога більше роботи на лівому березі. Ой, там роботи буде в 10 разів більше, але ми готові. Ми зайдемо туди і все одно світло везде буде. І буде Україна. Дякую вам. Ви дуже вам світла дякую. людина. Дякую. І вам дякую. Таких руйнацій, які за моєю спиною, дуже багато тут в Херсоні. Про фанери замість вікон я вам не буду навіть розповідати, їх тут дуже багато. І просто я згадую, коли ти чуєш по телевізору незламний Херсон, сильний Херсон. Ти навіть не уявляєш, якою ціною він називається незламним. Ось коли ти приїжджаєш сюди і бачиш все це, дуже болить за Херсон. 6 червня 23-го року. Близько 3-ї ночі сталася одна з найбільших техногенних катастроф в Україні з часів аварії на Чорнобильській АЕС. Російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Затоплення охопило площу 620 квадратних кілометрів, а в зоні лиха опинилися 16 тисяч людей. За офіційними даними загинули 32 особи, ще 39 вважаються зниклими безвісти. Інформація про ситуацію на окупованому лівому березі залишається невідомою. Попри масштаб трагедії, завдяки мужності волонтерів і небайдужих вдалося врятувати сотні життів, як людей, так і тварин. Андрію, щойно ви до нас приїхали, і неприємна ситуація. Ну, може, вона для вас і така стандартна вже, але люди мають знати. Можете розказати, що відбулося ось прямо зараз? Сьогодні у нас повинна була бути велика евакуація, багато людей потрібно було зібрати. Це Антонівка, це їхати за Антонівським міст і Салют. Але так вийшло, що навіть до Антонівки ми не доїхали. Бачите, як це червона зона, там може трапитись все, що хочеш. Там і артобстріли, і дрони літають, і розкидують ліпістки, це міни. Їздимо ми вночі, також фарами не світимо, тому що вони можуть побачити, що щось рухається. Для них це ціль не люба автівка – це все, це пораження. Вони за ним либо гоняться з дронів, обстрілюють, либо з будь-чого. І підірвалися тільки що, буквально з самого ранку на міні. Це ліпісток, він срабатує в прижатті. Либо ти наступаєш, воно взривається. Отак от ми їхали і колесом переднім правим наїхали і підірвалися. І просто була така іскра, що ми не поняли, що це було. Чи це була граната, скинули скид, ми швидко розворачуватися, бордюр. І єлі виїхали, і біля кільця вже встали, тому що автівка вже не їхала. І отак подзвонили, слава Богу, що є такі люди, що приїхали і допомогли нас на шнурку і витягнули. Ми бачили, весь світ бачив, Україна бачила кадри, коли була підрив, коли було повно води. Ми бачили, як ви евакуйовували людей. Можете згадати ось перші години після трагедії? Твоя реакція, що ти перше подумав? Моя реакція, просто не знаю, я почав показувати, яка в місті обстановка, і вже потім кинувся рятувати тварин, людей, і отак воно якось і все пішло. І на наступний день ми вже там лодки вже згрупувалися там з хлопцями і почали вже там з Куйбишева, Шумівського, там людей затопила 9-поверхівка, з Куйбишева частний дом. Багато щеняток таких маленьких повивозили, тваринок, песик, просто він знаходився на платформі
І ми їхали на лодці, шукали людей, і просто песик от ниряв, отак от доставав його. Ну, ти ниряєш так же, там була куча заправок, вся вода була в маслі, в бензині, в цьому, там стільки всього було. І ти не знаєш, що там під водою, ти ж йдеш там отак в води. Ну, коротше, повністю і купався в цій. Ну, ми бачили, я бачив відео, ми скидали гроші, були збори, і човни купувалися. Я знаю, що ти вивозив на човні навіть з Олешків людей закуповував. Да. Ми їздили на лівий берег і вдалося туди евакуювати, по-моєму, 20, я точно пам'ятаю, що я вже забув, 10 або 9 дітей, і дорослих, звідти. Але були такі случаї, що хтось їздив на човнах, також евакувати людей, і просто їх в спину розстрілювали. Отак. І там був такий случай, що човен нагрузив людей, він їде і ранив з автомата росіяни. І він вже ранений, доїхав до правого берега, вже в місті, і там людей когось вбило. Когось ранило, отак от вони робили, просто подло в спину стріляли. Зараз стою, можна побачити, знаєш, ти сам цього не розумієш, але з тебе так зжимаються кулаки від того, що Андрій розповідає. Це така страшна реакція. Це, ти знаєш, коли ти був в окупації, тут знаходився, я розумію, що таке окупація, і ти знов їдеш до них, і ти знаєш, що вони тут робили. І якщо вони тебе схоплять, то ладно, якщо схоплять, а можуть просто вбити. Це без перебільшення. Я думаю, що ти розумів, що ти можеш їхати в один кінець. Ну, це так, да. Це було і так поїздка в один кінець. І ми, слава Богу, у нас все вийшло. Все ми евакуювали, дітей, людей. І навіть там було 2 песика. Один песик був також на платформі, сидів, там його зібрали і довезли. Ну, здавалося б, звичайна вулиця, так? Але тут була вода. Всі ці будинки, вони були під водою, щоб ви розуміли масштаби. Бо коли ти бачиш там по телевізору все, коли крізь вода, ти не розумієш, наскільки там глибоко. От зараз, коли вода вже зійшла, ви можете зрозуміти, як глибоко було і як постраждали люди. Тобто всі ці будинки були під водою. Можеш згадати найскладнішу свою евакуацію? Так що перша. Навірно, знаєш, найскладніша евакуація була, мабуть, з дідусем під час ГЕС. Коли ми приїхали, Вадима Соляніка, йому тоді 91 рік був. Ми приїхали отак збирати, просто рядом був прильот десь метрів 50, і його ранило осколком отак в голову. І я розумію, що прильот, я в воду спригнув там, зачепило тільки дідуся. І просто ти їхав, що така злость, знаєш, була, в кого ви стріляєте? В кого, що тут звичайні люди просто приїхали допомогти вивезти людей. Просто брали місто і обстрілювали по людям. І вони ж літають дрони, вони все це бачать і бачать, куди вони ціляться. Просто по мирним людям. У тебе є твої координати, всі знають. Хто не знає, ми залишимо координати Андрія. Якщо потрібна якась допомога, як ми вже це почули, Андрій готовий допомогти всім. Ми залишаємо координати, пишіть, але не забувайте так само і про допомогу. Якщо є якісь там потреби, а вони постійно є потреби у волонтерів, це точно вам кажу. Якщо є у вас змога допомогти на паливо, на ремонт автівки, бо ви бачите, автівки – це не тільки у військових, це такі розхідні матеріали, і волонтерів. Вони підриваються так само на мінах. Тому, будь ласка, допомагайте, не зупиняйтесь це робити. І ви так само своєю допомогою, своїми донатами будете рятувати життя людей. Я тобі подякую, тисну тобі руку. Дуже приємно, що є такі люди,
що ви продовжуєте робити. І я коли дивився твої відео, була величезна, я захоплювався і продовжую це робити. Величезна повага до тебе, до твоїх хлопців, з якими ти евакуюєш людей. Дякую тобі, бережи себе і допомагай людям надалі. Дякую. Щиро дякую, Херсон – це Україна. Це Україна. Херсонщина пережила і продовжує, на жаль, переживати надзвичайно важкі часи. Але попри всі труднощі, цей край виборював свою свободу. Люди тут не зламалися, вони не втратили віри. Вони тримали український прапор у своїх серцях навіть тоді, коли ризикували життям. Сьогодні Херсон – це Україна. Він повернувся додому, до своєї батьківщини, до свого народу. Я вірю, що всі окуповані, тимчасово окуповані міста рано чи пізно повернуться, кожне з них. І ми обов'язково станемо свідками, як над кожним українським містом знову буде майоріти наш синьо-жовтий стяг. Мене звати Андрій Бідняков. Бережіть себе.